профільної комісії міської ради з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності звернулись працівники КП «ВодГео». Твердять, не змогли стриматись, коли почули на одному із засідань звинувачення від депутата міської ради Віктора Овчаренка. У відео, яке знімали з журналістами, було чути, як Віктор Степанович говорив, що має інформацію про інспекторів «ВодГео», які відмотують лічильники, та зварювальників, які роблять незаконні врізки. Чому? Саме я акцентую на цьому увагу, тому що саме депутат – це є обличчям, це є представник громади, якого обрали. І саме ці слова сприймаються дуже гостро та сприймаються як правдою. Але ви зрозумієте одну просту річ, після цих висловлювань моїм людям працювати з населенням у два рази стало важче, тому що всі дивляться на людей, підозрюють або намагаються перекласти провину попередників саме на цих людей. Я хочу, щоб Віктор Степанович, так як він заявив, що він знає, хто це робить, і що він знає, що і саме інспектори змотують лічильники або крадуть воду. Я запросила цих людей, це є інспектори, це є слюсар водоканалу, це є люди, які саме мають відношення до лічильників. Якщо є факти, будь ласка, ось вам перед глазами всі ці люди. Люди, назовіть мені саме, хто з цих людей це робить, якщо ви сказали, що ви знаєте, хто це робить. Віктор Овчаренко запевняє, нікого звинувачувати не хотів. Додає, просто під час обговорення питання банкрутства КП «ВодГео» хотів, щоб таке не повторювалось на новоствореному підприємстві. Це була не моя публічна заява, це не було звинувачення. Це було моє звернення до міського голови про моє занепокоєння в тому, що доля нового підприємства може чекати точно така сама, як і старого, якщо ми не звернемо увагу на оті шалені втрати води. Далі, якщо взяти те відео і ваше звернення, там є слова, я сказав, там чітко написано і чітко чути відео, як я говорив, що я знаю інформацію, що інспектори водоканалу також причетні до цього, і що заходять, скручують лічильники, ставлять свої пломби і тому подібне. Дивіться, я акцентував увагу на тому, що перед цим на відео теж там чітко видно мої, чути мої слова, де я говорю за засідання виконавчого комітету, на якому ми черговий раз піднімали тариф. Там я наполягав на одному, що втрати води повинні бути зменшені. І повинна проведена бути дуже жорстка і чітка робота якраз над втратами води. Пан Грищенко, на той час, будучи директором водоканалу, він обіцяв. І він нам приніс дані, що вони працюють над цим, і вони зробили дуже величезні кроки вперед. На жаль, це виявилося неправдою, тому що на сьогоднішній день ми бачимо ті шалені втрати, як були, в минулому році, так вони по сьогоднішній день і існують. І от коли ти виходиш після чергового підняття тарифу на вулицю, ти в свою адресу чуєш стільки негативу, який ти, і такий, і сякий, і тому подібне. І коли ти говориш, от у нас є величезні втрати. До речі, керівництво міста і сама пані Дяченко неодноразово вона звинувачувала в крадіжках якраз людей, населення. І по сьогоднішній день ми це чули, що проблема втрат – це крадіжки населення. Так от у мене, коли ти говориш до населення, що ви ж крадете воду, виходить, комусь тоді потрібно відповідати за це. Вивчаю це питання і звинувачувати людей в крадіжках, ви сам розумієте, що це рівносильно, що бути сліпим. Ми всі знаємо наші мережі, знаємо їх стан. Якщо є підтвердження, що я звинувачую людей, я готова за це відповідати, але я такого ніколи не казала. Під час обговорення Віктор Степанович навів і конкретний приклад, де, на його думку, покривались незаконні дії підприємця. Ти чуєш аргументи інші вже. І ти чуєш оцю інформацію, що є інспектори, які приходять, дійсно змотують, і не обов'язково це в населенні, можливо, це і підприємство. І у мене є дійсно реальний випадок, коли ми дізналися, інформацію отримали по тому самому Гуляйполю. Виїхала їхня бригада, де вони встановили факт незаконної врізки в систему каналізації, яка роками зливалася без обліку, без надання технічних умов і тому подібне. На жаль, пані Дяченко, будучи керівником Абонентського відділу, яка і відповідає за контроль над втратами, не посоромилася публічно
захищати людину, яка причетна до цих крадіжок. Давайте закриємо тему «Гуляйполе». Ну, якщо чесно, це вже смішно. Ні. Пояснюю. «Гуляйполе» немає воду, немає нашої мережі водопостачання. Вона там відсутня. Що саме я підтвердила публікацію «Сміла.ua», де було чітко написано, що врізка водопостачання. Немає там нашої мережі, вона там не може бути. По-друге, Віктор Степанович, пояснює вам, навіть нашої каналізації, мереж каналізації там немає. Там є колектор «Агроросі». Це приватний колектор, де у 2018 році пан Тімченко звернувся за дозвілом, щоб приєднатися до цієї мережі. На протязі всього часу ми жорстко контролювали цю процедуру для того, щоб не було якихось додаткових врізок. Після того, як він мав намір, він звернувся до «Агроросі», вони йому надали дозвіл, ви можете просто передивитися документи, вони надали дозвіл, але у нього були власні машини для викачки нечистот, і у нього є своя власна вигрібна яма. Коли було прийнято рішення про те, що він переподключається до цієї мережі, йому надано було техумови, де встановити лічильник. У нас були довгі дебати, тому що проблематично так, як і з затишком, так, як і з салютом. Але ми нарешті до цього дійшли і вже є договір. Але користуватися мережею згідно лічильнику, там буде якихось невеличка кількість. Ніякому випадку про штраф, який ви говорите. Я зараз скажу те, що вам не сподобається, але я просто маю, я зобов'язана це сказати. Коли ви у пана Цибка в кабінеті разом з паном Гріщенко надали доручення пану Гріщенко, щоб він оштрафував пана Тімченка за вашу набережну, за ваше там якісь непорозуміння між собою, саме на ці 120 тисяч гривень. Мені було це озвучено директором колишнім Гріщенка водоканалом. Я сказала, що ніхто в ці ігри гратися не буде. Це закон. Ніхто не буде від'єднувати депутатів, тому що вони не ходять на сесії. Такого не буде. Ніяких штрафів пану Тімченка не було. Пан Овчаренко продовжив наполягати, нікого не ображав. А от свою адресу, запевняє, чує образливі висловлювання від скаржниці. Я ще раз говорю, я нікого не ображав, я нікого не звинувачував. Конкретно я сказав, що я маю інформацію. А от якраз після цього посадова особа пані Дядяченко, що вона вилажує в соціальних мережах і пише вже якраз образливі слова в мою адресу, називаючи мене покидьком, людиною, яка знищувала місто 5 років і тому подібне. Отут, звичайно, вже у мене питання, а чи може собі дозволити посадова особа висловлюватися публічно, отак, принижуючи мою честь, гідність, і як просто громадянина, і як депутата міської ради. На засіданні комісії розмова велась виважено, намагались розставити крапки над «і» в декількох питаннях, навколо яких постійно виникають палкі обговорення. Члени комісії уважно вислухали обидві сторони. Проте повідомили, що не мають жодних важелів впливу в такій ситуації на депутата. Є 8 стаття закону про статус місцевого депутата. Так. От, там є пункт 3 і є пункт 5. От, в пункті 3 написано, що депутат повинен керуватися засадами честі, гідності, а в пункті 5 написано, що депутат не має права звинувачувати там, і там іде перелік усіх, кого тільки завгодно, бездоказово. Тому я вважаю, що достатньо просто вибачитися перед працівниками комунального підприємства, я думаю, що інцидент буде вичерпано. Це моя особиста думка. Я не прошу вибачатися переді мною, але жінки, які працюють саме на такій роботі, де є постійні образи, повірте мені, щодня ці люди підвергаються саме образ від населення. Я розумію населення, розумію і людей, яких я зараз намагаюся морально утримати. Але якщо вони ще будуть від своїх керівників, безпосередньо від депутатів отримувати образи, для чого їм працювати? Таких людей, працівники, мені знайти дуже важко. Повірте мені, жодна не витримає так, ну, щодня бути на ногах. Ви розумієте, це багато кілометрів пройти ногами. Слюсар, ви мене вибачте, Андрій. Я перед ним вибачилась і за Віктора Степановича, і за всіх інших. Він безпосередньо має відношення до лічильників. Я конкретно нікого не звинувачував. Я сказав, що я маю інформацію. І прошу її перевірити і взяти на контроль. Віктор Степанович, все просто. Маєте інформацію, надайте її.
І все, все просто. От я вам кажу, дівчата, ви казали на дівчат, дівчата не мають інструменту. А я маю інструмент, я маю доступ до пломб. Понимаете? Ви один маєте? Да. Інструменти, доступ до пломб. Скільки ви працюєте на водоканалі? Півтора року. Півтора року. Да. Оцей процес, який ми ще в минулому році, позаминулому році, це не є якась секретна інформація, яку я там висказав. Це обговорювалося і на виконавчому комітеті. Скажіть мені, будь ласка, з точки зору законодавства, яке саме рішення наша комісія може прийняти? І чи можемо ми взагалі виступати в ролі судді там, чи третейського суду? Тобто, що зараз ми, собственно говоря, слухаємо? Чому була наведена стаття 8? Частина 5. Я погоджуюсь, що там є вимоги до депутатської етики. Однак у цієї статті немає і згадки про депутатську комісію. Це по-перше. По-друге, у частині 2 цієї статті вказано, що регламентом або статутом міської ради можуть бути передбачені інші засоби впливу на депутата, який порушує вимоги депутатської етики. Нашим статутом і регламентом таких засобів впливу не передбачено. Віктор Степанович вибачається перед присутніми працівниками водоканалу не збирається. Дивіться, я можу сказати, якщо у кожного із інспектора, який дійсно чесно проводить свою роботу, я готовий вибачитися, я вибачаюся перед кожною чесною людиною. Якщо я в чомусь звинувачу, але я собі жодного разу не дозволив за 5 років в виконавчому комітеті і тут когось просто так образити. Я ще раз говорю, не було конкретно нікого звинувачення. Було сказано, я маю інформацію. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви не звинуватили. Що таке крадіжка? Крадіжка – це є кримінальна відповідальність. Якщо б ви сказали, що це просто втрати, ви їх не шукаєте, або інше якісь, то це було слово крадіжка. Звинувачення крадіжки ви повинні звернутися не до міського голови. Там не крадіжка, там врізки були і змотування лічильника. Змотування лічильника – це є крадіжка води. Іншого немає. Якщо але ви... це не звинувачення. Я сказав, що я маю таку інформацію. Вибачте, але не перекручуйте одне на друге. І не потрібно маніпулювати порядними, чесними людьми. Я розумію, що можна завуалювати і все перекрутити. Але я ще раз говорю, якщо є одна людина, яка цим займалася, це п'ятно на все. В результаті члени комісії лише заслухали обидві сторони і прийняли інформацію до відома. Вони ніяких повноважень впливати на депутата не мають. Для захисту честі і гідності, що зазначалося у листі від пані Дяченко, порадили звернутися в суд. Адже це прерогатива саме цієї гілки влади.